багато місяців. And nothing is going to stop you. І ніщо вас не зупинить. If you know where you're going, Якщо ви знаєте, куди йдете, you are going. ви йдете. And you knew you're coming to the seminar today. І от, ви прийшли на семінар сьогодні. And you're here. Ви знали, що ви прийдете і ви тут. So I want to congratulate every one of you who is here today. Хочу привітати всіх, хто тут сьогодні. And I remember yesterday Yaroslav said he was wondering, one day he will ask me, how did we do it to sponsor 300 people in the first year? How did we do it to go so fast? І я пам'ятаю, вчора Ярослав, він мені каже, я хотів поспитаюся, от як у вас вийшло перший рік 300 людей спонсорувати. In 1976, when we started the business, we had no idea what we were doing. В 1976 році, коли ми розпочинали бізнес, ми поняття не мали, як. But I wanted to be free. Але я хотіла свободи, бути вільною. And it was a burning desire. І це палало мені, це бажання. And it was just like I said to Olga, it's all in your head. І от саме так я відчувала, як я Ользі сказала, все це в тебе в голові. Everything you will reach is first in your head. Все, чого ти досягнеш, спершу з'являється в голові. So in my head it was, we had to become successful. І у мене в голові була одна думка, ми повинні стати успішними. And I know Yaroslav was saying how he was trying to become professional in this business. І я пам'ятаю, Ярослав мені розповідав, як він намагався стати професіоналом, фахівцем в цьому бізнесі. How he was buying every book. Як купував кожну книжку. How he was trying to learn everything. Як намагався вивчити все. Now, Yaroslav, I knew nothing. А Ярослав, хочу сказати, я нічого не знала. All I knew, I wanted to become successful. Все, що я знала, це те, що я хотіла стати успішною. I did one thing. От я хотіла. I called my sponsor sometimes 10 times a day. Я дзвонила своєму спонсору інколи 10 разів на дню. And I don't know what answers he gave me to my questions. І я не знаю, які то відповіді він давав мені на мої запитання. But I know one time. Але я знаю, як I was really furious. І я гнівалася страшенно, насправді. He told me how to use an oven cleaner. Він мені розповідав, як користуватися речами. And I tried it. Я спробувала. I tried the demonstration how to demonstrate an oven cleaner. Ну, це чистячим засобом чистячим. And it didn't work. Я намагалася продемонструвати. So I was very furious. І це мене страшенно гнівало. We only had 7 products. У нас всього 7 продуктів було. And one didn't work. А мене не працювало. And the good thing was my sponsor came. І тут мій спонсор сказав. He came to our house. Він прийшов до мене, до нас, And додому. most likely it was my fault. І, скоріше за все, насправді це була моя вина. I must have done something wrong. Я, мабуть, щось зробила не так. But it worked when he finished. Але от коли він все зробив, це So that was very good from him. Отже, насправді він дуже добре зробив все. Our sponsor left us after we were 2 weeks in the business. І наш спонсор залишив нас після 2 тижнів у бізнесі. And he went back to America. І поїхав назад в Америку. I never had a phone number from him in America. І не дав мені телефону, я не знала його номеру в Америці. He never called us. Ніколи він нам не подзвонив. So we were lost like little children. Ну і ми були, знаєте, як полишені діти. But I learned a lesson. Але це мені дало урок. The lesson was how good it is to call your sponsor every day. А урок полягав в тому, що насправді дуже добре, коли ти дзвониш своєму спонсору щодня. And when you ask me what is so important in this business, І якщо б ви мені поставили запитання, а що ж таке важливе в цьому I would бізнесі? always say it's 8 little things. Я завжди би сказала так, 8 маленьких речей. And if you do them every day, І якщо ви їх робитимете щодня, you have no way of not becoming successful. то просто у вас не буде можливості не стати успішним. So, number 2 was, Номер 2. you have to be willing and prepared to learn.
Потрібно хотіти і бути готовим до навчання. You have to learn you have to read books, Потрібно читати книжки and you have to listen to CDs. і потрібно слухати диски. Now that was something in the old days. Our sponsor told us to read books. Ну і знаєте, ще ті в старі часи наш спонсор казав нам читати книжки. I had no idea what books to read. А я ж поняття не мала, які то книжки читати. Multi-level business 40 years ago didn't really exist. Тоді, 40 років тому, багаторівневого бізнесу як такого не існувало. Books about successful multi-level didn't exist. І не існувало і книжок про успішний багаторівневий бізнес. My sponsor told us to listen to CDs. Мій Or спонсор in those сказав, days it was cassettes. слухати диски, на той час це були касети. But I didn't have any. У мене не було жодної. He didn't have any. У нього не було жодної. So what should we listen to? То що ж нам слухати? What book should we read? І які книги читати? So that was not all that easy. Так що все було не так просто. But then he told us we have to go to meetings. Але потім він сказав нам, ходіть на зустрічі. And everybody who read our black book knows the story about our very first meeting. І всі, хто читав нашу книжку, знають історію про нашу найпершу зустріч. When our sponsor invited us to come to Munich. Коли наш спонсор запросив нас до Мюнхена. And really my husband and me, we only went there because our sponsor had told us, my husband can play the guitar and I can sing. Ну і насправді чому мій чоловік і я поїхали туди, наш спонсор нам сказав, бо мій чоловік вмів грати на гітарі, а я вміла співати. Probably if he had told us we have to go to a seminar, I probably wouldn't have gone. То він нібито запросив нас для цього. Якби він сказав нам, що ми їдемо на семінар, ну не знаю, чи ми But поїдемо. at that seminar, we made a decision. Але на тому семінарі ми прийняли рішення. At that seminar, I announced in front of all the 50 people or 100 people who were in that room. І на тому семінарі я оголосила перед аудиторією з 50, десь 100 учасників, які були. That we will become the first 21% in Germany. Були у залі, що ми станемо першими 21% у Німеччині. So that meeting was the most important meeting for my husband and me. То ця зустріч стала найважливішою зустрічю для мого чоловіка і мене. And we said we will be 21% in this month. І ми сказали, ми станемо 21% в цьому місяці. We had about 2 weeks to go. І ще у нас було десь близько 2 тижнів. At that meeting we got our 3% pin. І на тій зустрічі ми отримали свій значок 3%. I saw some of you standing up when somebody said you have 3%, 6%, 9%. Я от бачила, коли ви стояли у комісі значок 3%, 6, 9%. I had 3% and I stand up and say, we are going to have 21% this month. А в мене ж було 3%, а я стала і сказала, ми оголосили, у нас буде 20%. On the way home, I said to my husband, І коли їхали додому, я сказала, why did you not stop me opening my big mouth? чому ти мене взагалі не зупинив, не сказав, щоб я закрила свій рот? But my husband said he was down in the garage getting the guitar. So how could he stop me opening my big mouth? То каже, як я міг закрити тобі твою ротяку, коли я в гаражі стала, був свою гітару налаштовувала. But I opened my big mouth and now we were in a situation we had to do it. Але бачите, ротяка відкрилася, і от все, тепер була така ситуація, коли нам потрібно було це. Don't ask me how we did it. Навіть не питайтеся мене, як ми це. It was a decision out of emotions. Це було на емоціях рішення. But I knew, and this is like my husband said, it's character. You say something in a moment, but then you have to do it. Але я знала, от мій чоловік сказав, все в характері, щось скажеш в якийсь момент, але потім ти знаєш, що маєш це виконувати. We were working day and night. Ми працювали день та ніч. We were talking to everybody. Ми всі з усіма розмовляли. People were laughing at us. Навіть сміялися над нами. People thought I'm gone crazy. І люди вважали, що People felt sorry for my husband. І жаліли мого чоловіка. Because my poor husband had this crazy wife.
Бо, ну, як чоловіка не пожаліти, у якого така... And they really thought he would be much better off without me. І насправді думали, Боже, Even my mother threw me out. йому краще, його батьки, що йому краще би знайти навіть моя Because мама. my mother thought, we had so good jobs, why should we do something stupid like this? Бо моя мама думала так, Боже, у них обох була прекрасна чудова робота. Навіщо всяку цю дурню робити, то, що вони зараз You know, лізли? and I have a new line right now in Germany. І зараз у мене нова лінія в Німеччині. Anna was asking them to make their name list. Анна має нову лінію в Німеччині. And I hear they have this wonderful list. І списочок склала, і знаю, чула вже я в них. And when I asked them to, when are they going to invite people? І там питалася, як They запрошувати. find all stupid excuses. Ну, тобто, коли, казали мені, коли запрошуєш людей, то називають ту чи іншу якусь Why they can't do it. причину, чому, коли кажеш їм, що треба робити, що не можуть. But in reality it is really because they are scared of what people think when they talk to them about this business. Ну, але насправді, знаєте, чого бояться люди? Вони, от коли вони говорять, розповідають людям про цей бізнес, вони бояться, що ці люди подумають, з якими вони про нього говорять. In March of 1976, І в березні 76-го року, when we had decided that we would be going 21%, коли ми вирішили, що підемо на 21%, I had no time to think what people would think. то в мене не було вже часу думати, а що то подумають люди. I only knew we had to keep on moving. Я знала лише те, що нам треба йти далі. And if somebody said no, it made no difference. І якщо хтось сказав ні, то яка різниця? Нехай. We kept moving. Ми йшли далі. But I tell you too, coming back to point number 2, Але listening to CDs and reading books. давайте повернемося до пункту другого, слухаємо диски і читаємо книжки. My sponsor had done one good thing. І мій спонсор одну хорошу річ зробив. Not only had he invited us to the meeting, Не лише запросив на зустріч, he had prepared with us another meeting. він підготував за лише іншу зустріч. And when we were sitting together to prepare for the other meeting, І коли ми вже сиділи разом, готувалися до цієї наступної зустрічі, my sponsor said one thing. мій спонсор сказав один момент. He said, there is one rule in my organization. А він сказав, в моїй організації існує одне правило. And the rule is І правило no women on stage. жінок, щоб не було на сцені. Now this was his rule. Ну, це було його правило. I tell you something, I think Europe and Russia would not exist. Дозвольте мені сказати один момент. Мені здається, що ні Європи, ні Росії не існувало. If we had kept to that rule. Якби ми всі слідували цьому правилу. Now his wife never went on stage, I know. Ну, тоді б його дружина не потрапила б на сцену, це я точно знаю. But can you imagine this auditorium here without Ina, without Antonina, without us? А можете уявити цю аудиторію тут, без Іни, без Антоніни? That just wouldn't have worked. Ну, це ж, як це можна собі? Women are very, very important in this business. Жінки мають величезну вагу в цьому бізнесі. But now my husband and me had prepared this meeting. Ну, але отже ж, мій чоловік тоді і я готувалися до цієї зустрічі. Our sponsor had gone back to America. Бо ж наш спонсор поїхав назад собі до Америки. But he had told us you have to listen to cassettes. Але сказав нам при цьому, слухайте, маєте слухати касети. I never even had one of those Walkmans at home. Ну, у мене ж навіть оцього програвача не було тоді Walkman. So we bought one. Ну, ми купили. And we took it to the seminar. І взяли з собою на семінар. There was only 30 people. Там було всього 30 учасників. But every speech anybody had, we had on this cassette. Але от всі промови у нас були на цій касеті. And we told everybody, you need these cassettes.
І ми всім сказали, вам потрібно Because касети. if you go home, you will forget most of it. Всі ми записували, тому що от ви зараз розійдетеся і забудетеся. So we were training our people, if you bring us a cassette, І ми навчали людей своїх, от наших, так. що we will duplicate and you get it. Приносьте касету, ми зробимо копію, перепишемо. Now, this was a really good idea in the beginning when you have 20 people wanting a cassette. Ну, знаєте, насправді це була прекрасна думка на самому початку, коли 20 людей. David and Peter were not excited Да, ну, але хочу сказати, що Пітера це не радило. because they were the ones who had to copy the cassette. Бо всі ж, ну тоді і в них всі копіювали ці касети. But at least some people were nice and they gave them a little bit of money when they got the cassette. Всі треба було купувати, щоб роздавати. Але знаєте, хтось йому давав ці гроші трошки, що, мовляв, за касету мені. But this is the way how we found out how important it was for people to be able to listen. Але от саме так ми засвоїли цю думку, наскільки важливо для людей слухати. Now we're using new technology. Зараз уже нові технології, ми ними користуємося. Can you imagine how many seminars my husband and me are going to? Можете собі уявити, наскільки тільки семінарів ми ходимо з... Now, I was sitting there most of the time yesterday, Вчора я ось там сиділа здебільшого більше. next to the translating lady. І, ну, перекладач поруч зі мною. But in front of the translating lady, I had my iPhone. От, але перед нею, перед перекладачкою я тримала свій айфон. She was truly amazed what she was doing. І насправді вона аж зачудувалася, що цей айфон мій. But I have every speech of the seminar on my iPhone. Навіщо, мовляв, айфон? Але кожну промову, кожен виступ я записувала на свій And I айфон. put every speech of each seminar on my computer. І я у свій комп'ютер вкладаю кожну промову на своїх And семінарах. I can listen to anything. І я слухаю все. Now Yaroslav will be amazed how I can listen to his speech and never forget anything. А Ярослав теж зачудувався, як же я слухала його промову і ніколи нічого At the не moment, знала. it's on my iPhone. Ну, зараз я записала, у мене зараз на айфоні. But tomorrow night, it's going to be on my computer. Але завтра ввечері вже буде в мене в I комп'ютері. will. You always need to have things you can listen to and things you can read. Завжди потрібно мати під рукою те, що можна послухати, і те, що можна почитати. So that is the second important thing, and it's like a recipe in your business. Це другий важливий момент, і це як рецепт вашого бізнесу. Listen to speeches and read books. Слухайте промови, слухайте виступи, читайте книги. The third step which makes you successful І третій крок до успіху is to go to every meeting це відвідувати кожну зустріч. and make sure you take all your partners with you. І обов'язково з собою всіх своїх партнерів брати. Now I tell you, you will never grow if you don't go to meetings. Дозвольте сказати, ви ніколи не будете рости, якщо не будете ходити на засідання зустрічі. And you already might know that. А ви вже можете це і знати. But if you already know that, then it's even more important that your partners will go to meetings. Але якщо ви це знаєте, то ще важливіше, щоб ваші партнери знали, як важливо, і ходили на зустріч. And I can see so many of you sitting here, Бачу, як багато вас тут сидить. but every one of you has people at home. Але ж у кожного з вас є ще вдома люди. And I'm sure many of you will think, oh, if they were here. І я певна, що багато з вас, хто думає, от якби вони тут були. But it's you who makes the decision for others. Але саме ви вирішуєте за інших. And it's you who has to make sure that they come to the next seminar. І саме ви маєте зробити так, щоб вони прийшли на наступний семінар. And the most important thing when you leave here today is really to think about your partners. І найважливіше, що ви маєте винести з собою сьогодні, це завжди думати про своїх. And the best thing you can do for them is bring them a ticket. Найкраще, що ви для них можете зробити, це привезіть їм квиточка. Because without a ticket, they will never go to the next seminar. Бо без квиточка вони ж ніколи не приїдуть на семінар. And you come to point 4. А зараз ми вже підійшли до четвертого. Very, very important. Your business will not grow without. Дуже
дуже важливий момент, без якого не буде рости важливість. Yesterday I told you Вчора я вам сказала, that this business was a business we could start, my husband and me, because we needed very little money. Тоді, на той момент, коли ми розпочинали, і саме тому ми змогли, мій чоловік і я, розпочати, тому що була невеличка сума була потрібна. For any other business you need money. Бо для будь-якого іншого бізнесу потрібні були гроші. Yesterday we were going to a very nice restaurant, Вчора ми поїхали до гарнючого ресторану. very interesting. Дуже цікаво. And I asked Ina, what happened to the other restaurant we used to go before? А я питаюся у Іни, а той от ресторан, куди ви раніше ходили, що з ним? And Ina said they went bankrupt. А Іна каже, збанкрутував. And we were talking about other businesses. І ми говорили про інші бізнеси. Ina knows all big designers. Іна знає всіх найбільших дизайнерів. She knows who has the nicest clothes. Вона знає, де в кого найкраще працює. And we were talking about a German big designer who just went bankrupt. І ми саме говорили, згадали тоді німецького дизайнера, він такий знаний, він збанкрутував. 2 years ago, nobody could have thought that they would bankrupt. 2 роки тому нікому на думку не спало, що він And then we were sitting in this new restaurant. І ось ми сидимо собі в новому цьому ресторані. And I said to Ina, how much money do you think they have invested here in this new restaurant? І я питаюся у Іни, от на твою думку, яку суму вони мали вкласти в цей ресторан? A lot. Величезно. But I tell you something, how sure can you be that this restaurant is going to be money making all the time? А ще інше, давайте подивимося. Як ти можеш бути певен, що цей ресторан буде весь час заробляти? At the moment, in the crisis of Ukraine, people don't have the money to spend, really. Бо насправді у людей вже, зважаючи на кризу в Україні, вже і грошей немає. Not everybody will go out to a restaurant every night. Не лишилося. Хто ж це щодня, щовечора буде ходити до ресторану? And not to such expensive restaurants. А ще й такий дорогий ресторан. But in the MBA business, it's something different. Ну, але MBA-бізнес це по-іншому. You might not need money, Можливо, навіть і гроші. but what is most important for you Але що найважливіше для вас? is the people you know and the list of names you have. Це ті, кого ви знаєте, і список прізвищ, що ви маєте. Now, when Yaroslav asked me, how did you sponsor 300 people? Ярослава питається мене, як же ви спонсорували 300 людей? I didn't know them before, Я ж їх до того не знайома навіть з ними була. but we learned from own experience not to let people go without asking them one question. Але, знаєте, на власному досвіді ми навчилися не відпускати людину без того, щоб не поставити їй запитання. If they didn't want to do the business, Якщо вони не хочуть робити бізнес, in the first 2 or 3 months we were both furious. да, бо перші 2-3 місяці, знаєте, гнів охоплював нас обох. Because they drank our coffee or our tea. Бо вони випивали всю нашу каву, весь наш чай. We spent 2 hours with them. Ми з ними 2 години сидимо. They didn't want to buy our products. Вони не купують наш продукт, не хочуть. And they just said, we think about it. І кажуть нам, та подумай. They didn't even say no, Навіть не кажуть ні. but they just wanted to leave. Так? Але просто йдуть, вже хочуть йти. And we were mad. І звісно, що це нас охоплював. But after a while we learned to do something different. Але знаєте, пройшов деякий час, і ми навчилися по-іншому. We learned to ask people, okay, it might not be a business for you, but do you know somebody who wants to make money? Ми навчилися їх запитувати, ну добре, нехай це буде бізнес не для вас, не зовсім для вас, але можливо ви когось знаєте, хто хоче заробляти. Do you know somebody who might want to start with us? Можливо, ви когось знаєте, хто хотів би розпочати з нами працювати. Do you know somebody who would fit in our team? Можливо, знаєте когось, хто впишеться в нашу команду. And many times we got phone numbers from them. І знаєте, в багатьох випадках ми отримали від них номерок телефону. We have a new emerald in Mexico.
У нас у Мексиці є один. And he's very young. Він молодий дуже. От. And his parents are diamond. Його батьки діаманти. And he learned one thing from us: never let anybody go without asking, do you know anybody who could fit in our team? Do you know anybody who wants to make money? І він навчився від нас. Не відпускай нікого, а просто поспитайся в них. Чи знаєш ти, можливо, когось, хто б вписався в нашу команду? Чи знаєш когось, хто б хотів з нами працювати? On the 12th of March, І 12 березня he had someone who said no to him. Був там один, каже йому ні. But he got one phone number Але отримав один номерок телефону. from a doctor who was just at that time in Mexico City. Це був лікар, який на той час саме виявився, перебував у Мехіко. But he lived about 8 hours away from Mexico City normally. Але мешкав, він проживав за 8 годин від Мексико їзди. So this young man called the doctor. Оцей молодий чоловік, він дзвонить тому лікарю. And he told the doctor, I have something very important to talk to you. І каже, лікар, мені треба з вами поговорити про один дуже важливе питання. And the doctor gave him 15 minutes time. І лікар дав йому 15 хвилин. And the doctor was in his white doctor suit. Ну і лікар, звісно, в своєму халаті на роботі. And he said he has only 15 minutes for him. Каже, у мене для вас 15 хвилин і все. This young, 26-year-old man Оцей молодий, 26 років йому. told him very little. Ну, сказав йому, що встиг. But can you tell in 15 minutes? Що можна за 15 хвилин встиг? He told him next week he has big people coming in from Germany. Він сказав, знаєте, наступного тижня у мене з Німеччини дуже важливі приїжджають люди. And they can tell him about a business which makes him free. І вони можуть розповісти про цей бізнес. And all he needs to do is bring many people with him to that seminar. І це буде семінар. Все, що від нього вимагається, якомога більше людей привести на цей семінар. And somehow he must have left a very good impression. І, ну, і для того, щоб скласти враження. Дуже He was so excited himself. Знаєте, на нього, тобто на нього це справило враження. The week later, Цікаво. at that seminar, when we were speaking, І через тиждень на цьому семінарі ми виступали. there was this doctor. І там був той лікар. He had 42 people at the seminar. Привів 42 осіб з собою. He knew nothing himself. Він взагалі той сам ніколи не чув про це. 42 people knew nothing. Нічого не знав, 42 ці з ним нічого не They знали. had 10 days left. А в них лишалося 10 днів. On the 31st of March, they were 21%. 31 березня вони вийшли на 21. By the end of August, they were platinum. Відсоток. На кінець серпня вони стали платиною. This year, they finished as new emerald. З цього року нові смарагди вони закінчили. And it shows everything is possible. І це показує про те, що все можливо. But it's only possible if you have a burning fire in you. Але можливо лише, коли оце жагуче всередині вас палає And if бажання. you don't let people just go, І просто не відпускайте людей, не відпускайте просто так. but if you make your list longer and longer every day, Щодня поповнюйте свій список. your list of names is the biggest capital you can ever have. Бо ваш список з іменами в нього це найбільший капітал, який взагалі можна мати. And that's something we learned very quick. І цьому ми вчимося дуже швиденько. Point number 5. І п'ятий пункт. You know, one of the most important thing is really how do you invite prospects? Ну, найважливіше – це перспектива, як на неї виходити. Now I tell you in the beginning, I had no imagine how shall I invite people. Тобто, запрошувати як людей. На самому початку я поняття не мала взагалі. And it was just by experience Просто на досвіді вже. that I learned one thing. Я вивчила один такий момент. For me, it was much easier to use the telephone
Для мене набагато легше було спілкуватися телефоном. and call people on the telephone Просто телефонувати їм and invite them. і запрошувати. Because when I was meeting somebody in the street or in the supermarket, Бо коли я з кимось зустрічалася на вулиці, в супермаркеті, and when I wanted to invite them while I was talking to them, розмовляла з ними і хотіла запросити, it was very difficult for me because they will always ask me, yeah, but what is it? для мене було дуже важко, тому що одразу від них запитання, ну і що це таке? And they always said, I want to know more about it. От, а завжди хотілося почути, я хочу ще більше дізнатися. So just seeing somebody and not being able to run away was a very difficult thing. Знаєте, для мене було дуже важко, коли ти віч-навіч перед кимось стоїш і втекти вже нікуди. So it was much easier for me to be on the telephone, Для мене набагато легше було спілкуватися телефоном, call people дзвонити їм. and say, what are you doing on Thursday or Saturday? І просто ставити запитання, от у четвер або у суботу, що ви робите? I want to talk to you about something very important. Я б хотіла з вами побалакати про щось дуже It важливе. only takes 1 or 2 hours. Всього годинка-дві. What's better, Thursday or Saturday? Що вас більше влаштовує? Четвер чи And I субота? would never give an answer what it was. Так, і ніколи, про що це, я ніколи не відповідала на це відповідь. But that was something I could only do on the phone. Але все рівно так спілкуватися я лише по телефону могла. And I tell you something, I can understand every one of you who is scared of picking up the phone. І ви знаєте, хочу вам сказати, кожного з вас з розумінням поставлюся, той, хто хоче радше But you can train yourself. взяти телефон і спілкуватися телефоном, але ви можете себе натренувати. You can practice with your sponsor. Можете зі спонсором You can попрактикувати. practice with your downline. Можете попрактикуватися зі своїми You партнерами. can practice with your husband or wife. Можете з дружиною, з чоловіком попрактикуватися. But you have to know how to do it. Але просто потрібно цьому вчитися, потрібно знати, як до цього підходити. And if you know how to invite people, of course you come to point number 6. Ну, а вже коли ви вмієте запрошувати людей, то переходите до 6-го пункту. You have to know how to explain the plan. Вам потрібно вміти роз'яснювати план. I know that it's much easier to take somebody to your sponsor, Я знаю, що набагато легше колись привести до спонсора свого, and your sponsor explains the plan. а спонсор вже пояснить план. Now, what should we have done, my husband and me, after our sponsor had left? Ну, а що нам було робити моєму чоловікові і мені після того, як наш спонсор поїхав? No sponsor, nobody to show the plan, no business. Немає спонсора, ніхто вже не покаже, не роз'яснить той план, то й нема бізнесу. So we had to learn. Тож нам треба було And вчитися. if everybody of you is here in this room, І от кожен з вас, хто тут в цій кімнаті, if you want to have a big business, в цій залі, якщо ви хочете мати великий бізнес, you have to learn just like we did. вам потрібно вчитися саме так, як цьому вчилися ми. You have to learn to show the plan everywhere. Вам потрібно вчитися показувати свій план скрізь. And I know there's so many situations when you can't wait for a sponsor. І я знаю, що існує стільки ситуацій, коли просто нема можливості чекати. You спонсора. can't wait for a platinum. Чекати платини. You have to do it yourself. Чекати платини. Вам потрібно самостійно це робити. So you have to find a way how to show the plan yourself. Значить, вам потрібно якось знайти спосіб показувати цей план самому. And if you ask me today, can I show a plan? І якщо ви поспитаєтеся мене сьогодні, а чи вмію я показувати If you план? ask my husband, can he show a plan? Якщо ви спитаєтеся мого чоловіка, чи він вміє показати план? We surely cannot show the plan you show. Ну, звісно, ми не можемо, не вміємо показувати той план, що ви показуєте. But we know the principles. Але ми знаємо принципи. We have shown thousands of plans. Ми роз'яснювали, показували тисячі планів. If you don't show the plan for 2 weeks, it's going to be difficult. Якщо ви не покажете план на 2 тижні, то справа поскладнішає. If you show the plan only every 3 months,
Якщо ви показуєте план раз на 3 місяці, it gets very difficult. це ще складніше стане. And if you show the plan every year, А якщо показуєте план раз на рік, nobody will sign. то ніхто і не підпишеться. You have to be able to show the plan every day. Вам потрібно вміти навчитися показувати план щодня. And when you sponsor somebody, І коли ви є спонсором для когось, you come to one point which is very important. ви всі приходите до одного дуже важливого моменту. Somebody is only sponsored if he has products, Спонсорувати треба при наявності продукту. if he has a starter pack which is CDs and books, Якщо є перший пакет із дисками і книгами, how will he learn? то як вчитися цього? If he has no books, if he has no CDs, how can he learn? Як людина навчиться? Обов'язково мають бути диски, CD і книги. Як навчитися без цього? You leave him, and what is he going to do? Ви залишаєте цю людину, і що If він he has буде? no products, what is he going to do? Якщо в нього немає продукції, що він буде робити? But you want somebody to have a good start in the business. Ви що хочете досягти? Ви хочете, щоб людина мала хороший старт у If бізнесі. you want a good start in the business, he needs products, he needs CDs, he needs books. Якщо ви хочете, щоб людина мала хороший старт у бізнесі, йому потрібна продукція, йому потрібні книги, йому потрібні диски. And to point number 8, І тепер до пункту 8. I will never let anybody go without products. Я би нікого не відпускала без продукції. Even if he doesn't want to sign, Без продукції, навіть якщо людина не підписується. I will always sell him products. Я завжди продам продукцію. And then I will take good care of him as a customer. І потім буду дуже поважно до нього ставитися як до клієнта. You know, every one of you says, oh, I know the 8 steps to success. Знаєте, кожен з вас може сказати, та ці 8 кроків до успіху я знаю. It's easy today. Сьогодні це просто. But this was a development over years from my husband and me. Але це, мій чоловік і я, це напрацьовується руками. When we had to learn how to build this business. Роками ми вчилися, як будувати цей бізнес. And this is out of all our experience, the best way to do it. І це от на нашому досвіді, ми з нього виписали найкращий спосіб все це зробити. And what we really want for every one of you. І що ми хочемо для кожного з вас? We want every one of you to become successful. Ми хочемо, щоб кожен з вас став успішним. I really want you to come with us to Las Vegas. Я от справді хочу, щоб ви з нами їхали до Лас-Вегаса. We have always been so proud of our Ukrainian friends. Ми завжди страшенно пишалися нашими I know українськими many of друзями. you are sitting in the back rows here. Я знаю, що багато там на гальорці But сидять. I want to meet you personally. Але я б хотіла з вами познайомитися I want you to особисто. go 21%. Я хочу, щоб ви виходили на 21. I want you to go with us on leadership. Я хочу, щоб ви на лідерські з нами заходи поїхали. I want to go with you on many trips. Я би хотіла з вами у багато мандрівок їхати. I want to spend time with you. Я би хотіла проводити час з вами. And I know Katja has a new red bus. І я знаю, у Каті є And Katja says, новини для her нас. husband said, we want to come to Germany and visit you with the new bus. Новий, вірніше, у них автобус, і вона каже, знаєш, ми хочемо поїхати на цьому бусі в Німеччину і вас відвідати. And we bring all our platinums with us. І привеземо в цьому бусі всіх наших платин. I said, then you need a bigger bus. Кажу, тоді тобі не бусик, а більше такий автобус уже потрібен. And he said, no problem. Він каже, то й не проблема. As long as you don't see problems in this business, От якщо ви не бачите проблеми в цьому you бізнесі, will grow ви будете рости, and you deserve it. і ви на це заслуговуєте. You are the best people we ever had. Ви найкращі з усіх, колись що ми мали, люди. And you have the best leaders. І у вас найкращі лідери. And together we are a wonderful team. І разом ми з вами чудова команда. And even if times are a little bit difficult at the moment here in Ukraine,
Нехай Україна зараз живе у складний час. We will make the biggest success out of this. Ми все рівно зробимо нам з усього цього найбільше. We're so proud of you. Ми так пишаємося вами. Proud of your leaders. Пишаємося вашими лідерами. And we know you can do 1,000 times better. І ми знаємо, що ми в 1000 разів кращимо. And I'm looking forward to the next seminar. І я чекатиму з нетерпінням When we наступного. see hundreds and hundreds of new platinums here. Коли ми сотні і сотні нових платин будемо And we тут. thank you very much for everything.